Ей, Марія Валеріївна, докторка наук із соціальних комунікацій, професорка кафедри маркетингу Національного технічного університету Дніпровська політехніка, авторка і викладачка курсів основи медіаграмотності, сучасний мас-медійний курс. Також вона є членкинею Національної спілки журналістів України. Взагалі, у пані Марії дуже багато різних її досягнень. Перераховувати сьогодні я всі їх не буду. Прошу вас до слова, пані Марія. Дуже дякую за презентацію, Ірина Володимирівна. Отже, ми можемо працювати, да? Можемо починати так. Вже. Наша сьогоднішня тема, як ви можете бачити на першому слайді, має назву «Істина любить критику. Як розвинути медіакритичне мислення?» Що означає «Істина любить критику»? Істина від процесу критики, від тих сумнівів, яким вона піддається, стає лише сильнішою. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте такий цікавий, чудовий образ із Гаррі Поттера Джоан Роулінг, меч Гриффіндора. Це такий чарівний предмет, який набував ще більшої потужності, ще більшої сили після того, як стикався з різними темними, так скажімо, персонажами. От те саме відбувається із істиною. Чим більше вона піддається критиці, чим більше знаходиться аргументів на користь того, що це істина, що це достовірне знання, справжнє знання, нехибне, небезпечне для людей, тим більше вона від цього тільки виграє. Тому от в такому ключі, в такому сенсі ми будемо говорити сьогодні про формування критичного мислення. Давайте одразу, так би, як кажуть, домовимося на березі про те, що таке медіаграмотність. Є багато тренінгів, курсів, підручників, надзвичайно популярний зараз цей напрям в медіаосвіті формування медіаграмотності. Тому виокремимо саме ті аспекти і напрямки, на які ми будемо з вами особливо звертати увагу. По-перше, це вміння оцінити якість медіаконтенту. Що означає якість? Це означає розуміння того, є цей контент хибним чи достовірним, є він конструктивним чи деструктивним, тобто завдає психічної шкоди людині, є він безпечним або небезпечним. Зараз ми про всі ці ракурси бачення контенту поговоримо. Зрозуміло, що облудний, ми бачимо викреслені слова, маніпулятивний, неточний, патогенний контент – це контент неякісний. І нам потрібно навчитися вирізняти фейки, маніпуляції, напівправду, різні пропагандистські наративи від дійсно істинного, достовірного і корисного знання, яким ми можемо керуватися для того, щоб приймати ті чи інші рішення. Ще один аспект – участь у медіатворчості і поширенні контенту. Нині будь-хто з нас може творити медійний контент і ширити його. І, власне, в цьому починається зона відповідальності нас за вплив того контенту, який ми так чи інакше пропонуємо широкому загалу. Тому що будь-яка соціальна мережа – це досить потужне охоплення людей, користувачів. Саме тому ми, як пересічні користувачі, теж несемо певну відповідальність за те, що ми пишемо і за те, що ми ширимо інформаційним простором. Не лише журналісти, а і ми з вами. І ще один важливий аспект – це наша коректна комунікаційна поведінка в соціальних мережах. Про що йдеться? Ми повинні все ж таки розуміти, що у соціальних мережах трапляються не лише живі, реальні люди із своїми уподобаннями і ідеями, цінностями і тому подібне. Там є також такі штучно сконструйовані персонажі, як боти, ельфи і цілі ботоферми. Тому варто розуміти, що ми можемо стикатися із цими не дуже приємними явищами,
поводитися при цьому потрібно теж правильно, коректно, аби не потрапляти на гачок от таких от штучно створених персонажів, користувачів, які можуть дуже зашкодити і нам особисто, і інформаційному простору навіть країни в цілому, якщо це буде такий сумарний потужний вплив. Тобто це от ключові наші аспекти. Можемо сказати, що на сьогодні медіа настільки сильно інтегрувалися в наш повсякденний світ, що ми фактично їх і не помічаємо. Нам здається, що ми про щось міркуємо самі по собі, що на нас не впливають певні образи візуальні, певні звуки, певні відео. Нам здається, що ми просто в своєму природньому середовищі. Насправді ж медіа дійсно вже повністю просякнули наш повсякденний світ. Є такий поважний канадський футуролог Маршал Маклюн, який дуже влучно писав про те, що мас-медіа здатні поширювати людську психіку, подовжувати людську пам'ять, людські емоції, людський досвід. Саме завдяки медіа ми можемо зараз побачити те, що відбувається на якомусь іншому континенті, в якійсь іншій країні, дізнатися про чиїсь політичні процеси, або там спортивні досягнення, або навіть про конфлікти, або якісь екологічні кризи. Тобто завдяки медійному досвіду ми тримаємо руку на пульсі всього того, що відбувається у глобальному соціумі. І коли ми, користуючись тим самим Гуглом, через пошук намагаємося знайти відповідь на свої питання, ну, добре, скажімо, якщо це абсолютно нейтральне питання, ми забули якусь фізичну формулу або таблицю множення, ну, я жартую, звісно, щось таке абсолютно нейтральне, це нормально, ми сприймаємо це як нашу пам'ять індивідуальну, вбудовану в пам'ять колективну. Тобто ми завдяки пошуку можемо отримати ту інформацію, яка нам допоможе тут і зараз або розв'язати якусь задачу, або дійти якогось висновку. Однак нас може цікавити і речі абсолютно не нейтральні. Якщо ми от сьогодні, наприклад, ми знаємо, яка страшна була ракетна атака вночі на Київ, поцікавимося цим питанням або захочемо дізнатися, а чим власне закінчилася зустріч президента Зеленського із Папою Римським, то ну, дуже добре буде, якщо ми при пошуку натрапимо на ті ресурси, які є офіційними. А якщо нам трапиться якийсь сайт-сміттярка, телеграм-помийка, як їх називають, або ще якийсь пропагандистський ресурс. Ну, що буде, да? Поки що ці питання ми залишаємо риторичними, ми будемо шукати на них відповіді, рухаємося далі. Чому, власне, так відбувається? Чому нині інформація чинить на нас такий величезний вплив? І чому ми вимушені від неї захищатися, формуючи відповідні критичні механізми її сприйняття? Колись домінував період інформаційного дефіциту. Я думаю, що ви цього вже не пам'ятаєте, імовірно, пам'ятають ваші батьки, дідусі, бабусі. Ну, я, власне, пам'ятаю, коли для того, щоб знайти відповідь на певне питання, потрібно було йти до бібліотеки і там годинами, а то й не один день, сидіти, гортати книжки, шукаючи хоч якусь інформацію для сформульованого запиту. Це дійсно був дуже потужний часовий ресурс, який ми використовували для того, щоб знайти якусь відповідь необхідну нам. Що відбувається зараз? Ми бачимо, що кількість інформації зростає у геометричній прогресії. Відбувається так званий інформаційний вибух. Він вже відбувся. І кількість інформації суттєво зросла. І, звісно, змінилися і наслідки того, як може впливати інформація. Тобто це теж вже зовсім інша ситуація, коли ми можемо
негативний вплив на собі відчути цього надлишку. Це наше інформаційне перевантаження. Зараз ми поговоримо про наслідки цього процесу, перш за все. І це використання інформації як певної зброї для того, щоб вплинути на суспільство і змусити його підпорядкуватися, ну, так скажімо, певним маніпуляторам. Давайте перестрибнемо на цей слайд, і ми побачимо ті цифри, які покажуть нам, наскільки це істотний прогрес. Наприклад, за одну годину в соціальних мережах ми бачимо стільки людей, скільки не зустріли б за все життя, якби жили 100 років тому. За тиждень ми отримуємо стільки інформації, скільки людина, скажімо, середньовіччя отримувала за все життя. Завдяки скролінгу наш палець, який ми скролимо, великий палець, протягом року пробігає марафон у 84 кілометри. Я нещодавно знайшла цю цифру у британському виданні Daily Mail, була дуже здивована. Вони підрахували, це дійсно дуже велика відстань. І ця відстань означає, що ми, коли скролимо, ми отримаємо ну, неймовірну кількість інформації. Є ще цифри, які стосуються, в принципі, не цифрової доби, а просто вказують на те, що людство накопичило досить потужну кількість інформації. За своє життя середньостатистична людина може прочитати орієнтовно 3 тисячі книг. Да? Якщо ми візьмемо фонди найбільшої в світі бібліотеки Конгресу США, да, з її мільйонами книжок, ми вирахуємо, що нам знадобиться 515 928 років і 7 місяців. Тобто страшна абсолютна цифра, абсолютно неспівставна з людськими можливостями. І це означає, що ми просто тонемо в цій інформації. Нам дуже складно знайти саме те, що дозволить нам триматися на плаву, приймати правильні рішення, орієнтуватися, ну і взагалі якось рухатися вперед. Повернемося знову сюди. Тобто ми нині перебуваємо в стані інформаційного або, я б сказала, контентного перевантаження, тому що все ж таки інформація за своїми характеристиками набагато вужча, ніж контент. Ми отримуємо дуже багато різних меседжів і далеко не всі з них є інформаційними. Зараз ми і про це поговоримо. І нам дійсно потрібно в певні періоди давати собі такий перепочинок. Буквально нещодавно зустріла в Фейсбуці однієї з медіатренерок таке повідомлення. Ну, суботній медіадетокс вдався на славу. Кілька годин без новин пішли мені на користь. Тобто є таке поняття, як ось цей медіадетокс, коли людина може просто абстрагуватися від інформаційного потоку і побути на самоті, сама з собою, щось переосмислити, просто позбавитися інформаційного шуму, від якого ми всі дуже сильно втомлюємося. Навіть є такий міжнародно визнаний день, 20 жовтня, це день інформаційного розвантаження. Ну, так було продумано для того, щоб в певний день всі змусили себе відійти від соціальних мереж, від традиційних медіа і трошечки перепочити від інформації. Тепер про наслідки. На етапі інформаційного перевантаження значно зменшується наш часовий і інтелектуальний ресурс, який ми можемо відвести під аналіз цієї інформації, того контенту, потоку контенту, який проходить через нас. Це вже дійсно величезна проблема. Вона означає, що ми більшу частину інформації поглинаємо некритично. Нам не вистачає часу на нормальне опрацювання. І далі це означає, ми переглядаємо з вами ці причинно-наслідкові зв'язки, це означає, що пропагандисти, дезінформатори, фейкороби мають багато можливостей спілкуватися з нами саме через ось це наше некритичне сприйняття тих медіапродуктів, які вони створюють для нас і просувають. Саме тому вплив пропагандистських меседжів, дезінформації, маніпуляцій
підсилюється. Ще один наслідок – активізуються технології гібридної війни. Про це багато вже говорилося на різних ресурсах. Я думаю, що ми всі розуміємо добре, що таке гібридна війна. Війна, яка ведеться не лише безпосередньо на полі бою, а й в інформаційному просторі. І слово тут виступає тією зброєю, яка теж примушує нас підпорядковуватися чомусь. Та якісь ворожі силі, якимось ворожим намірам. Тому дуже важливо протидіяти цим технологіям, і для цього теж потрібно розвивати критичне мислення, яке якраз і дозволить нам ідентифікувати гібридні впливи і протидіяти їм. І не лише на рівні от нашого персонального досвіду, дуже важливо, коли ми ще й тих, хто поряд, орієнтуємо правильно в цьому потоці. Це дуже важливо, бо люди поважного віку, так скажімо, не мають настільки розвиненої цієї цифрової грамотності. І для них дійсно слово оприлюднене, слово опубліковане важить дуже багато. Тому тут потрібно з цим працювати, і якраз молодше покоління може познайомити старше покоління із з цими ризиками гібридної війни і допомогти сформувати критичне мислення щодо сприйняття цих гібридних загроз. Далі, появляються інформаційні бульбашки. Що це таке? Про це буде окрема лекція. Наперед вам скажу, що інформаційна бульбашка – це локальний інформаційний простір, який ми створюємо самі собі для того, щоб нам легше було користуватися контентом. Або ми самі обираємо ті канали, які нам більш, ну, скажімо, прийнятні під наші інтереси, під наші цінності, під наш світогляд, або це за нас роблять алгоритми соціальних мереж, які дуже пильно стежать за нашими уподобаннями і реагують дуже чутливо на те, що ми лайкаємо, шеримо, коментуємо. Все це фіксується алгоритмами мережі і потім у вигляді стрічки прийнятної для нас виплескується в наш інформаційний простір. Ну, скажімо, Facebook працює нині більше, ніж за сотнею таких показників, які фіксують наші з вами уподобання. Якщо на початку Цукерберг говорив про три показники, які використовуються для того, щоб створити комфортну інформаційну бульбашку, то зараз це понад 100 таких показників, причому переважна більшість з них тримається у секреті для того, щоб ну, більш виразно, так скажімо, на нас впливати. Якщо ми будемо розуміти алгоритми мережі, ми зможемо їм протидіяти. Це, звісно, не вигідно мережам, оскільки завдяки нам, як аудиторії, вони монетизують контент, вони співпрацюють з рекламодавцями, і тому чим більша увага користувачів залучається, причому таргетована, да, прицільно, тим більший ефект від ось таких комунікацій, в тому числі рекламних, буде мати Facebook-платформа. Саме тому алгоритми з нами працюють, вони нам підкидають той контент, який ми прагнемо бачити. Звичайні пости наших френдів чергуються із рекламними тематичними повідомленнями. І от в цій інформаційній бульбачці ми, в принципі, почуваємося комфортно. І це є наслідком того, що загальний інформаційний простір надзвичайно перевантажений. Ми не можемо в ньому існувати нормально. Ми побачили, да, ці співставлення, ці цифри, психіка людини не спроможна перетравити таку кількість інформації без шкоди собі. Тому і є як результат спроби обмежити свій інформаційний простір локальними інформаційними бульбашками і сприймати вже там тільки те, що нам
приємно, да, те, що ми готові сприйняти інтелектуально, емоційно, психічно і так далі. І ще один наслідок – це інтернет-залежність. Вона теж може бути дуже-дуже різною. Це не лише залежність від комунікації в мережі, коли ми, є такий жарт, да, Фейсбук хвилина зайшов на хвилинку переглянути повідомлення і вийшов там пізнім вечором, коли вже погортав 12 разів проскролив стрічку, перечитав всі повідомлення, комусь відповів, когось розшерив, когось прокоментував і так далі. Тобто людина, яка потрапляє на гачок інтернет-залежності, вона здатна підвисати в мережевому просторі дуже довго, не орієнтуючись у часі. Це один з таких прикметних показників інтернет-залежності, коли людина не здатна віддавати собі звіт у тому, скільки ж хвилин або годин вона на це витратила. Тобто це от просто залежність від як таких соціальних мереж, це може бути залежність від отримання інформації, це ще не така погана залежність, аби тільки ресурси були дійсно достовірні, легітимні, білі. Це залежність від інтернет-шопінгу, від інтернет-геймінгу, і це може бути залежність від самопрезентації, тобто ну, є у декого потреба висловлюватися, презентувати себе, експериментувати з ідентичностями. Це дуже захоплюючий процес, коли ти можеш показати, що ти – це не тільки ти, а ти ще й там багатий успішний чоловік або якась вродлива білявка там з шоу-бізу. Ну, тобто тут можна вигадувати собі будь-які ідентичності і від їхнього імені комунікувати, знову ж таки, з будь-ким, кого ти вже обереш у якості комунікатів. Тому ось дуже багато таких є наслідків від того, що ми з вами живемо у цифрову епоху з її розвиненими технологіями і її інформаційним перевантаженням. Ключовий наслідок, як висновок зробимо з цього, що чим більше інформації, тим складніше нам нею управляти. Що означає управляти інформацією? Оцінювати джерела інформації – це дуже важливо для критичного мислення, питати себе, що я читаю, навіщо я читаю це, звідки це джерело, до якого списку воно відноситься, про це ми теж будемо окремо говорити, чорний список, білий список медіа-джерел, які дають ось це ну, перше враження від того, з чим ми маємо справу, з фейком чи з таки з достовірною інформації. Далі ми оцінюємо зміст повідомлення, теж ми з вами визначимося з цим алгоритмом, що є маркерами фейків, на що ми повинні обов'язково звертати увагу для того, щоб убезпечити себе від фейкової інформації. І далі ми маємо оцінити наміри того, хто створив той чи інший медіапродукт, тому що питання, а для чого це написано, воно дуже інформативне. Воно може показати, що ця інформація не для того, щоб просто нам довідомо довести щось, а для того, щоб на нас вплинути. Як вплинути? Імовірно, деструктивно, а можливо викликати навіть цілу моральну паніку, яка дуже активно, як кажуть, вироситься в мережі і затягує все більше і більше людей, і потім спричиняє реальну паніку, коли люди починають кудись бігти, кудись їхати, щось робити таке ірраціональне, що може нанести їм шкоду. Тому от цим зрозуміло, я думаю, що ми маємо все ж таки, попри шалений потік інформації, ми маємо навчитися нею управляти. І є певні такі ключові моменти, на які ми мусимо звертати увагу для того, щоб все ж таки не потрапити на гачок фейкоробів, пропагандистів, маніпуляторів. Тим більше зараз, да, в ситуації війни, коли критичне мислення стає нашим бронежилетом. Да, це те, що дозволяє нам вберегтися від хибних впливів, від російських
просто неймовірно нахабних наративів, які не мають нічого спільного з реальністю. Це суцільні симулякри, такі як, наприклад, русофобія, в якій вони звинувачують увесь світ, таких, наприклад, як укронацизм, спонсорування Сполученими Штатами кольорових революцій, там, загниваючий Захід і тому подібні наративи, які розвиваються в інформаційному просторі Російської Федерації вже десятиліття, не одне десятиліття, які виходять назовні, і в тій ситуації, коли ми ще не були настільки озброєні в гібридній війні, російські наративи зуміли вийти на зовнішній інформаційний простір і дуже активно впливати на західні аудиторії, на північноафриканські аудиторії, да, на аудиторії країн БРІКС і тому подібне. Тобто там шалені кошти витрачалися на те, щоб ці наративи просувалися і були впливовими через агентів впливу, через інфлюенсерів, через блогерів, через своїх людей у певних медіа. І це, на жаль, нікуди не ділося, але, на щастя, все ж таки є вже доволі сильне прозріння у західних аудиторій, тому потік цей блокується, припиняється вже на різних рівнях. Отже, критичне мислення під час війни, гібридної війни, є нашим бронежилетом. Якщо у збройному конфлікті боротьба йде за територію, то в інформаційних війнах вона точиться за аудиторію. Слово перетворюється на зброю або навіть стає сильнішим за зброю. Ми мусимо на це зважати і боротися із хибним, облудним, небезпечним словом. Що ще хотіла особливо акцентувати? Не всі повідомлення є інформацією, хоча нам здається, що все, що до нас рухається, це певна інформація. Ні. Давайте замислимося, які вимоги ми зазвичай висуваємо до інформації. Нам хочеться, щоб вона була актуальна. Тобто, ну, ми не будемо читати новину, яка має вже рік, річний там, збіг її там, термін давності, десь рік тому. Вона не буде для нас важливою, вона не буде допомагати нам орієнтуватися в нашому сьогоденні. Тому перша така вимога до інформації – це актуальність. Друга вимога – це цінність. Це те, що нам важливо тут і зараз для того, щоб приймати якісь рішення або принаймні тримати себе в інформаційно насиченому стані. Такий маленький приклад. 24 лютого 2022 року. Єдино цінно для всіх нас інформацією була інформація про початок війни в країні. В цей же день на Сицилії був, як ожив і почав виверження, чергове виверження, вулкан Етна. Це подія для Сицилії, але не для нас. Хоча, можливо, якби не війна, ця подія б стала більш масштабною і була б поширена у топових новинах глобалізованого соціуму. Однак ні, да, ця новина не стала цінною для українського суспільства. Тобто потрібно ось цю цінність вхоплювати і розуміти. Далі, привабливість. Інколи нам новиною саме здається те, що нас приваблює, що відповідає нашим очікуванням, що нас розважає. Вибачте, в соцмережі фактично не несуть інформації як такої. Вони розважають, але більшість користувачів вважають, що вони набувають там певного новиннєвого такого насичення. Тому ось тут теж потрібно з цим бути обережним. Новина може бути цікавою, але вона не обов'язково є новиною як такою. Далі ми можемо подивитися ще на такі характеристики, як точність, повнота, достовірність. Це, до речі, ключові вимоги до інформації, які висуваються саме журналістами. Є журналістські стандарти, і там чітко зафіксовано, що повідомлення
Медіапродукт має характеризуватися достовірністю, і тому здійснюється факт-чекінг, тому здійснюється верифікація повідомлень. Тобто для журналістів це надзвичайно важливо. Повідомлення, медіаповідомлення має бути повним. Якщо ми бачимо акценти на одному якомусь моменті питання і ігнорування якихось акцентів, які не є важливими для журналіста, або він просто прагне відійти від них для того, щоб дати спотворену картину світу, то це, звісно, теж не може вважатися якісною інформацією. І, зрештою, точність. Дійсно, нам хочеться, щоб всі цифри, всі прізвища, всі назви в повідомленні були точними, щоб це не було приблизне прізвище або приблизна якась цифра. Тому що тут ми можемо теж натрапити на певну проблему, коли будемо користуватися цією інформацією. Отже, ми бачимо перелік. В принципі, всі ці параметри слушні. І ми дійсно мусимо звертати увагу на них, коли вирішуємо для себе, сприймаємо ми це повідомлення як інформацію чи ні. Однак є ще один важливий показник, і у період війни він стає одним із найключових, найважливіших – це параметр безпечності. Давайте розглянемо кілька прикладів. Фейк – платформа без брехні. Я вам раджу цей фактчекінговий ресурс. Вони здійснюють постійний моніторинг національних і регіональних медіа на предмет виявлення фейків, маніпуляцій, напівправди, пропаганди. Ми потім з вами будемо розглядати лінійки вердиктів фактчекерів і там побачимо, як класифікуються різні види дезінформації. Отже, в даному випадку я хочу звернути увагу на фейк, який був викритий платформою без брехні. Можливо, ви теж десь зустрічали останнім часом інформацію про те, що ось 15 травня, тобто звіт учора, в Україні знову будуть проблеми з електрикою, будуть графіки обмежень, когось будуть повністю виключати, хтось буде там якийсь обмежений час користуватися, тобто, власне, так, як було взимку. Рухалася ця інформація і по соціальних мережах, і по традиційних медіа. І я думаю, десь тижнів зо три вона так циркулювала, тому що я пригадую, що навіть моя мама мені про це розповідала. І я зацікавилася цією інформацією, звісно, але потім побачила, що це фейк. Тому що я постійно проводжу моніторинг фактчекінгових ресурсів, і от всі найсвіжіші фейки, вони там зафіксовані, і можна одразу зорієнтуватися, яка новина таки новина, а яка новина все ж таки фейки, потрібно її блокувати, більше того, розповідати іншим, що ця інформація не є достовірною. Отже, платформа без брехні звернулася до Міністерства енергетики для коментаря цієї інформації, і Міністерство енергетики надало спростування, що ця інформація не відповідає дійсності, жодних графіків обмежень постачання електроенергії не планується. До чого я наводжу цей приклад? Згадаємо характеристики інформації. Актуальність. Актуальна ця інформація? Так, да, актуальна. Для нас важливо знати, буде чи не буде у нас постачання електроенергії. Цінна ця інформація для українців? Безумовно цінна. Далі, вона повна, в принципі повна, розказали, що да, будуть такі відключення, що будуть графіки, були якісь деталі, подробиці. А далі що? Да? Тобто ми бачимо, що ця новина відповідає певному переліку наших вимог до інформації. А далі ми бачимо, що решта параметрів все ж таки тут не спрацьовують, тому що ця новина є недостовірною, вона є неточною. І за таких умов ми звертаємо увагу не на перші три параметри, а вже на наступні три. Хоча це ще питання, з чого ми мусимо починати? З актуальності, з цінності, з привабливості чи все ж таки з достовірності? А потім вже решта параметрів. Ще один приклад, який теж дозволить нам засумніватися в характеристиках інформації.
З цим, я думаю, теж всі стикалися. В соціальних мережах часто трапляються повідомлення про зниклих безвісти. І я бачу, як мої френди в моїй френд-стрічці тиражують ці повідомлення, не розуміючи, для чого вони це роблять. Ось, наприклад, допоможіть, будь ласка, знайти сина, немає зв'язку з 8 квітня, був у Луганській області, в Тошківці, така-то бригада, такий-то батальйон, будь ласка, відгукніться, може, залишились хлопці, які були поруч. Чому ви мовчите? І надаються світлини цього самого хлопця у військовій формі, поряд із побратимами, теж у військовій формі, на певних локаціях, поряд з певною зброєю і тому подібне. Тобто цілком зрозуміло емоційний стан цих людей, для яких групи пошуку – це надія, це можливість користуватися вже останнім шансом віднайти рідну людину. Це дійсно крик душі. Однак, наскільки дієвим є такі пошуки? Наскільки вони небезпечні? Media Sapiens – це рубрика фактчекінгового ресурсу, який я теж дуже поважаю. Називається він «Детектор медіа». Вони пояснюють, що ось таке повідомлення, яких сотні, які можна знайти у спеціальних групах пошуку зниклих безвісті або в соціальних мережах, це дуже небезпечно. Це джерело для розвідувальних даних, які використовує ворог, тому що це особиста інформація, це інформація про певні локації, це візуалізація контенту потрібного ворогу. І є така система роботи з відкритими джерелами, називається OSINT-розвідка. Зараз про неї дуже багато теж розповідають в рамках формування медіакритичного мислення. І журналісти опановують ці курси для того, щоб зрозуміти, яку саме інформацію вони не можуть надавати. Тобто ось цей приклад засвідчує нам, що тут таки інформація, вона і актуальна, вона і цінна, вона і важлива для людини, вона ще й точна, тому що тут і цифри, і дані, вона достовірна, тому що той, хто веде такий пошук, не буде брехати відносно своєї рідної людини. Найважливіше – знайти хлопця, знайти сина. Да? Тому ця інформація буде характеризуватися усіма рисами, необхідними достовірній якісній інформації. Однак залишається у той останній параметр, який я винесла окремо. Це безпека, безпечність інформації. Чи є така інформація безпечною для тих, хто провадить такий пошук? Вочевидь, що ні. Да? Це величезна проблема, тому що дуже багато коштів ворог використовує на те, щоб здійснювати пошук інформації з відкритих джерел. Я багато зустрічаюся із пресофіцерами, з журналістами, які працюють у зоні бойових дій, і кожен з них, повірте, говорить мені про те, що не варто поширювати такі дані, що ворог не спить, і в них дуже сильна ось ця OSINT-розвідка. Ще один приклад. Це до цього. Нота єнота, теж фактчекінговий ресурс, щодо інформування про зниклих безвісти, попереджає, що є навіть штучно створені групи, створені ворогом, створені ботофермами, які надають інформацію і закликають матерів, дружин, сестер, близьких, рідних, тих, хто загинув або зник безвісти, коли немає інформації про людину, знаходять різні такі емоційні гачки для того, щоб змусити людину розкрити цю інформацію. І ось приклад такої сторінки «Молитва». Там 169 тисяч підписників. Уявіть собі, яка кількість там інформації, як багато там деталей, подробиць, якими може скористатися ворог. Тому от нота єнота попереджає, що не варто публікувати таку інформацію або ширити її. Кожен з нас може долучитися до тиражування її, але це робити не варто. Ще один приклад, там, де інформація є під величезним знаком питання.
Це сьогоднішній приклад. Ракетна атака на Київ і скандал, який розгорівся після цього. Скандал, тому що багато блогерів публікували дані про роботу ПВО. Пишуть мої колеги, які теж опікуються медіакритикою, комунікативістикою, що навіть на дахи вилазили для того, щоб якомога демонстративніше, репрезентативніше зазнімкувати те, як працює ПВО, те, як збиваються ракети, тобто весь цей процес. Це те, чого категорично робити не можна. І Міністерство оборони України вже неодноразово попереджало, вони вже просто благають, щоб не публікували ці дані. Є інфографіка з такими попередженнями. Фото відеопусків наших ракет і протиповітряної оборони, фото і відеопозиції наших засобів ПВО. Не можна навіть публікувати свої думки, якісь рефлексії щодо того, що сталося, і свої припущення, де, куди, що прилетіло і за допомогою чого воно було збите. Навіть такі речі ворог моніторить. Кількість одиниць техніки, скільки пусків ракет чули і тому подібне. На жаль, от я зранку відкрила фейсбучну свою френд-стрічку, я побачила, що дуже багато хто не втримався від такої інформації. А найбільш зухвалі блогери просто викладали це відео і хизувалися фактично тим, що вони могли це зняти. Не знаю, яка буде реакція. Зараз закликають до того, що були покарані ті, хто все ж таки цю заборону порушив і надав ту інформацію, яка була використана ворогом. Тому що йдеться про те, навіть що після першої хвилі запусків був відбіг і потім повторна тривога з БПЛА, тому що дуже багато інформації було злито в мережу. Тому це дуже важливо для критичного розуміння, що таке інформація і як вона може використовуватися інструментально під час війни. Це інформація, точна, достовірна, актуальна, цінна, приваблива і тому подібне. Але вона є принципово небезпечною для нашої країни, для нашого конкретного міста Київ або для нашого міста Дніпро. Тому ось такі моменти потрібно враховувати. Це якраз про це обурення блогерів, які викладали до мережі відео роботи ППО. Повідомлення ТСН 16 травня 2023 року. Дуже-дуже актуальна інформація. Рухаємося далі. Що стосується медіаграмотності і тих джерел ресурсів, про які ми говоримо, коли орієнтуємося в тому, що ми повинні критично осмислювати. Це, по-перше, традиційні медіа, періодична преса, радіо, телебачення, інтернет-медіа, кінематограф. І це новітні медіа, соціальні мережі, соціальні медіа, до яких можна віднести телеграм-канал, як мета-ЗМІ, яке існує в своїй окремій екосистемі і надає інформацію без прив'язки часто до певного ресурсу. Тобто є телеграм-канали, які базуються на ресурсах традиційних медіа, ну, наприклад, там «Дзеркало тижня», «ТСН», «Суспільне», вони мають свої телеграм-канали. Але є і величезна кількість телеграм-каналів, які самі по собі функціонують і продукують певний контент. От з цим потрібно бути дуже обережними. До новітніх медіа відносяться також відео та комп'ютерні ігри, які теж можуть нести і пропагандистські меседжі таких ігор з ідеологічним підґрунтям доволі багато. Це білборди та інші типи реклами. Реклама теж носій інформації, в тому числі і пропагандистського характеру. Так от, якщо традиційні медіа все ж таки регулюються професійними стандартами, кодексом журналістської етики, є практика саморегулювання, то все, що стосується новітніх медіа, тут без варіантів. Соціальні медіа не регулюються. Новий закон про медіа не передбачає регулювання цих джерел
інформації, ну, джерел контенту, так скажімо. Тому ось тут якраз найбільші ризики, це найбільша зона ризиків. Тим більше, що роль соціальних мереж саме як джерел інформації, як джерел новинного контенту значно збільшилася. Якщо ми візьмемо динаміку, то грудень 21-го року, період довоєнний, інформацію з соціальних мереж отримували лише 44% користувачів. Серпень 22-го року 59% медіаспоживачів користувалися соціальними мережами для отримання інформації. Що цікаво, опитування інтерв'ю з квітень 23-го року, тобто от дуже свіже опитування, показало, що 60% респондентів довіряють новинам у соціальних мережах. Ну, тобто не дуже вчить людей життя, тому що потрібно піддавати сумнівам той контент, який рухається у соціальних мережах. Є певна довіра. Ще одне цікаве спостереження, я його винесла принципово для того, щоб акцентувати на ньому. Найнадійнішим джерелом отримання інформації для респондентів, знову ж таки, за даними цього опитування, є родина – 86% та друзі – 81%. І якщо ми спитаємо себе, а власне звідки беруть інформацію наші родичі, наші друзі, наші близькі, наші сусіди. Ми не дуже, можливо, довіряємо соціальним мережам, але ми довіряємо мамі, яка зранку погортала стрічку Facebook і щось нам там розповіла. Або татові, який спирається на повідомлення телеграм-каналу. Тому в цьому є теж певний парадокс. І потрібно розуміти, що такі комунікатори, як наше найближче оточення, вони не є джерелами інформації, вони не є навіть медійниками, журналістами, які контактують, да, там, з експертами або отримують з перших рук якусь інформацію. Вони теж мають опосередкований досвід, опосередковану інформацію. Тому перш ніж повірити тому, що вам сказала подруга або мама, варто перепитати: мам, а звідки ти про це дізналася? Я завжди ставлю мамі таке питання. І потім вже ми з нею вдвох вирішуємо, чи довіряємо ми цій інформації, чи ми краще шукаємо альтернативний меседж щодо однієї і тієї ж самої ситуації. Ще один важливий момент тут – це пуш-сповіщення, які закладені в архітектоніку дій соціальних мереж, які теж на нас дуже сильно впливають. Що таке пуш-сповіщення? Це ті повідомлення, які от перші рядки повідомлень, які з'являються на екрані нашого гаджету. Ми зранку прокидаємося, ми ще навіть не увели пароль для того, щоб розблокувати екран, але ми вже бачимо перші рядки тих повідомлень, ну, щодо подій, які відбувалися, скажімо, вночі. Там може бути, знову ж таки, щось від мами чи від подруги, але там можуть бути і повідомлення від тих каналів, на які ми підписані, з їхньою інтерпретацією того, що сталося вночі. І питання, знову ж таки, чи можна довіряти цим телеграм-каналам, які виштовхнули нам на екран гаджету перші рядки своїх повідомлень. Чи все ж таки потрібно почистити свою інформаційну бульбашку, аби там з'являлися повідомлення Міністерства оборони, Генштабу ЗСУ, Офісу президента і тому подібного. Тому соціальні мережі роблять все для того, щоб просунути нам свою інформацію, для того, щоб ми перейшли за посиланням і збільшили їм монетизацію контенту. Але ж ми, своєю чергою, повинні дбати про те, щоб критично осмислювати їхні ініціативи, їхні технології і їхні повідомлення. Важливий момент – всі користувачі мають вплив на просування інформації. Ніхто не залишається осторонь, і залежно від того, що ми постимо, що ми шеримо, що ми навіть переказуємо у міжособистісних контактах, це все зона нашої відповідальності за інформаційну безпеку в країні. Вже цитований Маршал Маклюїн колись висловив ще один блискучий афоризм: медіа і є повідомленням. Свого часу він що мав на увазі? Те, що залежно від можливостей того чи іншого медіа, ми отримуємо той чи інший медіапродукт. В газеті ми можемо прочитати новину або
навіть розлогу якусь статтю. Але побачити ток-шоу цікаве, вражаюче, ми можемо тільки по телебаченню. Тому формат медіа, своєю чергою, визначає і формат медіапродукту, який ми можемо там зустріти. Якщо ми переінакшимо трошечки цей відомий афоризм, ми отримаємо новий повідомлення і є подією. Що це означає? Що в світі одночасно відбувається дуже багато всього. Дуже багато подій, явищ, процесів, але не все потрапляє на шпальти видань і не все потрапляє навіть у соціальні мережі. Тобто потенційно будь-що може потрапити до медійного порядку денного, але потрапляє лише те, на що ми звертаємо увагу. І ми як юзери, да, як медіатворці, ми теж можемо впливати на те, що буде рухатися у френд-стрічці до наших друзів. Або якась паніка, або якийсь конструктив, хоча б так, або перепост якогось достовірного джерела, або повідомлення з там, сайту сміттярки. Тобто це теж все залежить від нас. У цьому зв'язку виникає питання, якими мають бути принципи медіаграмотності з огляду на нову роль аудиторії у створенні контенту. І я відповідаю, медіаграмотність теж має бути юзероцентристською. Тобто вона мусить враховувати той факт, що вся мережа побудована навколо нас з вами як користувачів контенту і одночасно як творців і поширювачів цього контенту. Тобто будь-хто з нас може стати ньюзмейкером, може стати лідером думок, може стати інфлюенсером. От абсолютно будь-хто, незалежно від нашої освіти, від нашого віку, від нашої приналежності до якоїсь іншої групи. Це зараз доступно абсолютно всім. І саме тому будь-хто з нас повинен нести відповідальність за створення, підтримку і поширення контенту. Висновок, на який ми повинні звернути з вами увагу. Шкідливі медіа-меседжі може поширювати, мультиплікувати будь-який пересічний медіа-споживач. Саме тому ми дуже обережно маємо ставитися до всього того, що вже рухається в нашій інформаційній бульбарці, і відповідно до того, що ми робимо для того, щоб існував або тиражувався той чи інший контент. Є навіть таке поняття, як наглядовий капіталізм, коли за тим, що роблять користувачі, стежать алгоритми мережі, стежать рекламодавці для того, щоб скористатися цим контентом як певним контекстом для запровадження потрібних їм повідомлень. Навіть Фейсбук у нас зранку питає, а що у вас на думці? Все створено так у мережевому просторі, щоб змусити нас писати наші рефлексії, давати свої оцінки, ділитися якимось контентом. Раніше, я думаю, хтось, можливо, пам'ятає цей період, коли в тренді були щоденники або листування міжособистісне. Люди просто комунікували, не виносячи це на широкий загал. Зараз навіть бувають певні дискусії, розгортаються безпосередньо в інформаційному просторі. Ми можемо побачити, хто як до кого ставиться, хто кому ким приходиться, хто що вчора зробив, з'їв, де побував, як на що зреагував. Тобто настільки багато такого контенту, власне, особистого, персоналізованого, що будь-хто може впливати на ситуацію сприйняття. Це потрібно враховувати. Ми всі можемо бути такими от небезпечними для інших інфлюенсерами. Зверніть увагу на таке поняття, як рефлексивність критичного мислення. Що це означає? Рефлексія – це наша здатність посісти позицію спостерігача над самим собою, дослідника над тим, що ми створюємо, пишемо або що ми просуваємо. Це дуже важливо – вміти вивищитися над собою
І розплутати ось той такий клубок наших емоцій, рефлексій, наших якихось оцінок, от всього того хаосу, який міститься в нашій свідомості, і дуже виважено, зріло підійти до того, щоб правильно і коректно формувати свій інформаційний простір. Як для себе, так і для інших. Тому що це важливо і нам, ми підживлюємося цією інформацією. І ми є складником іншого, чужого інформаційного простору, оскільки ми всі в мережі взаємопов'язані. І ми маємо дбати про інформаційну гігієну не лише власну, але й тих френдів своїх, перш за все, це наші люди, які нам довіряють, оскільки алгоритми так побудовані, з ким ми більше контактуємо, з ким ми спілкуємося в приваті, да, ті люди найчастіше і бачать наші повідомлення, наші там меседжі, звернення, наші світлини і тому подібне. Тому ми маємо опікуватися хоча б цією частиною інформаційного простору. Тут потрібно дійсно дбати про цю медійну, інформаційну гігієну, і для того ми маємо розвивати ось цю рефлексивність критичного мислення. Тобто усвідомлення того, що медіа на нас впливають. Медіа в найширшому сенсі, да, як традиційні, так і нові. І також ми маємо зважати на те, що ми теж впливаємо своїм і чужим контентом на інших. Декілька афоризмів. Я дуже люблю афоризми, скажімо так, селебритіс різних століть, різних країн, для того, щоб зрозуміти, що критичне мислення було цінним завжди. Наприклад, Бертран Рассел. Більшість людей скоріше б вмерли, ніж подумали. Насправді вони так і роблять. Зрозуміло, що це іронія, але заклик до того, щоб думати, думати, рефлексувати. Велика кількість людей вважає, що вони мислять у той час, як вони лише перетасовують власні забобони. Уільям Джеймс. Да, є така величезна проблема, яка стосується того, що люди використовують замість власних думок стереотипи, забобони, упередження. Вони лише імітують мислення, а й здається, що вони думають. Протягом життя я отримував набагато більше користі від моїх друзів-критиків, ніж від прихильників. Особливо, якщо критика виражалася ввічливо і дружньою мовою. Махатма Ганді. Соромно чужі недоліки помічати, а на свої не звертати уваги. Давньогрецький філософ Демокрит. І цитата, яку я якраз обрала як ключову для назви нашої сьогоднішньої теми – «Істина любить критику». Від неї вона лише виграє. Облуда боїться критики, вона програє від неї. Дені Дидро. Згадали меч Гриффіндора, який стає сильнішим, коли бореться з темними силами. Так само і істина. Отже, критичне мислення – це те, чому не навчають, це те, що розвивають. І цьому зараз приділяється дуже багато уваги. Наприклад, на Світовому економічному форумі ще у 2016 році були представлені дослідження про те, як великі компанії і їхні працівники бачать майбутнє через призму певних навичок. Так от, навички критичного мислення піднялися в рейтингу і посіли друге місце після навичок розв'язання комплексних проблем. В основі критичного мислення, перш за все, знаходиться усвідомлення того, що ми можемо помилятися, ми можемо робити неправильні висновки, ми можемо некоректно користуватися певною інформацією, ми можемо бути в полоні забобонів, в полоні упереджень і в полоні певних логічних помилок. Тому я б звернула вашу увагу на такий феномен, як когнітивні викривлення. Когнітивне – це то, що стосується процесу пізнання, то, що стосується знань. І якщо ми будемо усвідомлювати, що в процесі пізнання світу, в процесі опрацювання інформації ми можемо помилятися, і ми будемо знати, де саме, це піде нам лише на користь. Є таке поняття, як когнітивна конгруентність. Тобто ситуація, коли ми відчуваємо гармонію від того, що отримуємо якусь ззовні інформацію, яка нас задовільняє.
наші очікування інформації повністю відповідають тому, що ми дійсно отримуємо. Ми заходимо в клас, в класну кімнату, і бачимо там вчителя біля дошки. Це означає, що в нашій психіці панує ситуація когнітивної конгруентності. Ми побачили те, на що ми очікували. Якщо ми зайдемо в класну кімнату і побачимо там, наприклад, якогось анімованого персонажа з улюбленого мультфільму, або там, я не знаю, балерину, космонавта, представника якоїсь іншої професії, це викличе в нас що? Ну, певне здивування, як мінімум, як максимум, це викличе в нас так званий когнітивний дисонанс, тобто ситуацію невідповідності між двома когнітивними елементами. Я думаю, що ви це поняття чули, когнітивний дисонанс, воно зараз використовується дуже активно і в зовсім різних контекстах. Коли людині щось не подобається, або вона отримує не те, на що вона розраховувала, вона може сказати, ти викликав в мене когнітивний дисонанс, я хотів там ось це тістечко, а ти приніс мені там щось зовсім інше. Тому це термін психології, але він зараз вже і в такому буденному мовленні часто використовується для того, щоб показати, що в людини є певна картина світу, є певні очікування, є певні уподобання, і є те, що може суперечити цим базовим уявленням. Так от, що відбувається? Редукція дисонансу. Вона означає, що ми, коли отримаємо те, що суперечить нашим базовим уявленням, просто не сприймаємо це. Ми відкидаємо ті джерела, які несуть нам інформацію, з якою ми не згодні. Ми можемо мати певні політичні уподобання, певні релігійні уподобання, мати якісь певні, скажімо, екологічні цінності. Ну, от найпростіше на прикладі екологічної свідомості. Та є прихильники теорії глобального потепління, які вважають, що це катастрофа. А є ті, хто вважає, що це надумана штучна теорія змови. І відповідно до того, до якого табору відносить себе людина, вона буде сприймати чи не сприймати аргументи на користь цієї теорії. Буде проявлятися редукція дисонансу, коли ті джерела, які підтверджують цю теорію, вони будуть охоче прийматися людиною, а ті, які несуть протилежну думку, будуть відкидатися. Тобто оця інформаційна бульбашка буде ставати ще більш герметичною і міцною. Вона, власне, і будується для того, щоб не пропускати ту інформацію, яка є когнітивно неконгруентною, яка суперечить нашим базовим уявленням. Є ще такі когнітивні викривлення, на які б хотіла звернути увагу, мотивоване міркування. Теж простий приклад, не політичний. Ну, я от люблю каву, да? Дуже люблю каву. Хоча я знаю, що десь вона там не корисна для здоров'я, про це кажуть лікарі, але я, коли хочу підтвердити своє бажання випити каву і заохотити до цього когось там зі своїх друзів чи близьких, я буду шукати аргументи, які б підтверджували моє переконання про те, що кава таки корисна. Тобто я буду приймати все те, що йде на користь моєму твердженню, і буду критикувати все те, що буде йому суперечити. Цей феномен називається мотивоване міркування. Тобто ви вже маєте певні переконання і шукаєте лише ту інформацію, яка підтримує їх. Більше того, якщо ви дійсно вже перебуваєте в інформаційній бульбашці, і за вас соціальна мережа зрозуміла всі ваші уподобання, всі ваші хобі і очікування, вона сама буде підкидати вам той контент, на який ви згодні, який вам є приємним, який тішить вас. Ще одне когнітивне викривлення – це підтверджувальне упередження. Знову про каву. Коли ми знаходимо дослідження, яке підтримує нашу думку про те, що кава корисна, її можна пити просто без обмежень, ми будемо вірити цим дослідженням, не перевіряючи їх. Якщо ж ми знайдемо щось таке, що буде суперечити нашій думці, ми будемо піддавати сумнівам це повідомлення і казати іншим, можливо, це фейк, можливо, це сфабриковане дослідження. Щось я сумніваюся, потрібно перевірити. Тому ось це наше прагнення підтягувати
під себе все те, що не суперечить нашим уявленням, нашій картині світу, нашим уподобанням, мотивоване міркування, підтверджувальне упередження, редукція дисонансу – це все те, що впливає на процес нашого мислення і робить його некритичним. Саме тому ми пропускаємо фейки, ми пропускаємо недостовірну інформацію, тим більше ми пропускаємо напівправду і маніпуляції. Тому що ті, хто створює такий контент, вони чудово розуміють, де можна погратися, на яких очікуваннях, на яких упередженнях, на яких забобонах, як краще можна просунути ту чи іншу думку певному сегменту аудиторії, знаючи базові уявлення і очікування цієї аудиторії. Є ще таке когнітивне викривлення, як евристика доступності. Воно означає, що ми спираємося у нашій, скажімо, промові, в нашій дискусії на те, що ми згадуємо останнім, те, що є найбільш доступним. Поняття евристика означає ситуацію, коли ми не міркуємо раціонально, а коли ми хапаємося за першу ліпшу ідею, за перший ліпший факт для того, щоб підтвердити те, що ми хочемо пред'явити нашому, скажімо, опоненту. Це ситуація осяяння, в принципі, коли ми діємо, керуючись певним інсайтом, певним натхненням. Тому це теж дуже така небезпечна штука, коли ми згадуємо лише те, що ми читали вчора. Це може бути один факт, 1% проти 99% того, що ця інформація правдива. Насправді ж 99 інших фактів, інших чиїхось оцінок, рефлексій свідчать про те, що ми керуємося хибним фактом. Але ми цього не пригадуємо, тому що є такий феномен, як евристика доступності. І ми мусимо на нього зважати. Така ситуація, наприклад, в принципі, будь-що може бути темою дискусії. Вас питають, чи багато людей в вашому оточенні досягли, скажімо, спортивних успіхів, фінансових успіхів, успіхів у навчанні, в будь-чому. І перше, що вам спадає на думку, те й стає основою для вашого судження. Тобто ви не проводите аналіз, хоча б елементарний, підтягуючи різні свої знання щодо цієї теми, згадуючи там принаймні 10-20 своїх друзів, знайомих, які мають певне відношення до цієї теми. Ви перший ліпший факт витягуєте з голови і даєте відповідь. Ну, добре, коли це просто якась така пересічна бесіда, де від неї нічого не буде залежати. Але якщо це якесь політичне ток-шоу, якщо це комунікація експертів, якщо це журналістика, то тут, звісно, евристика доступності буде серйозною проблемою, тому що вона свідчить про те, що ми не оцінюємо коректно імовірність і частоту появи якогось явища, якоїсь події в нашому житті. Ми завжди спрощуємо це і покладаємося на певні спонтанні спогади. Те, що першим спало на думку, те ми і використовуємо як аргумент. Хоча людина з розвиненим критичним мисленням має тут зупинитися і спробувати принаймні прописати собі якісь альтернативні точки зору, пошукати точки зору опонентів, можливо, поспілкуватися з кимось, перш ніж виносити власні судження. Але це, ну, типовий приклад буденних таких дискусій і в соціальних мережах евристики доступності дуже багато, коли люди оперують лише тим, що спонтанно виникає в їхній пам'яті, в їхній свідомості. Одним із відомих дослідників когнітивних викривлень є Деніел Канеман, можу порадити вам його книжку «Мислення швидке і повільне», де він якраз розмірковує з приводу того, як ми приймаємо рішення, як ми оцінюємо дані, інформацію, як ми мислимо. І він прописує дві системи реагування на, скажімо так, інформаційні подразники. Перша система – це мислення швидке.
Він візуалізує це ось такою розлюченою жінкою, при погляді на яке з'являється уявлення про агресію, про те, що от-от вона вибухне якоюсь емоцією, а можливо і вчепиться нам в обличчя. Тобто це те, що викликає автоматичну реакцію, і вона цілком однозначно чітко прочитується усіма, хто дивиться на це зображення. І система за номером 2, система повільного мислення. Канеман пропонує розв'язати таку задачку: 17 помножити на 24. І пише, як відбувається процес рефлексії при цьому. Ви одразу зрозуміли, що це приклад на множення, і що, вочевидь, зможете його розв'язати, для чого вам знадобиться папір та олівець, хоча, можливо, вдасться зробити це і без них. Інтуїтивно ви також оцінили величину відповіді та швидко збагнули, що ані 12609, ані 123 не підходять, але не впевнені, чи підійде 568. Тобто тут вмикається повільне мислення, актуалізуються знання з різних систем, згадується таблиця множення. Якщо одразу не виходить зробити цю операцію, вмикається система, яка потребує взяти аркуш паперу, олівець і почати рахувати. Тобто це два принципово різні підходи до того, як ми реагуємо на ситуацію. Канеман впевнений, і в принципі я з ним погоджуюся, що нам потрібні обидві. Якщо ми рефлексивно на щось реагуємо, то для цього можуть бути цілком прийнятні ситуації. Якщо ми бачимо, що загорілося там зелене світло, світлофора, ми даємо собі право перейти дорогу. Або навпаки, ми бачимо червоне, все, ми зупиняємося. Це робиться рефлекторно, ми не згадуємо там правила дорожнього руху, тому що це доведено в нас до автоматизму. Це діє на рівні рефлексів, на рівні формули стимул-реакції. Є така формула. Однак, коли ми використовуємо повільне мислення, ми вже намагаємося мислити критично, ми не поспішаємо з умовиводами, ми підтягаємо дані з різних систем знань, ми не поспішаємо рухатися. І ми врешті-решт доходимо правильних виважених висновків, які потрібні нам і для адекватної оцінки ситуації, і для адекватного прийняття рішення. Це так зване високе залучення. Да? Якщо є певна низка людських потреб, які, в принципі, вимагають швидкого автоматичного мислення, то є і низка людських потреб, які базуються на ось такому високому залученні. Якщо ви будете обирати професію, да, обирати заклад освіти, де будете далі навчатися, звісно, що ви будете мислити повільно. Тут недоречним є швидке мислення, але якщо хтось і вдасться до алгоритму швидкого мислення, він може зробити певну помилку. Тому для розуміння того, що є рефлексивне критичне мислення, потрібно усвідомлювати те, що для різних ситуацій мають бути застосовані різні системи мислення. Спрощення у сприйнятті – це теж те, що негативно впливає і викривлює наше сприйняття дійсності. Коли ми намагаємося знайти закономірності і вибудувати певну історію, навіть коли маємо для цього мізерні дані, ми все одно намагаємося про щось розповісти і заповнити ці прогалини вигаданими даними. Ми спрощуємо числа, так, щоб про них було легше думати, але інколи це теж не є доречним. Ми впевнені, що знаємо, про що думають інші, але це працює навпаки. Іноді нам здається, що інші знають про те, про що думаємо ми, тому ми можемо скоротити власний виступ, власну промову, якусь репліку, тому що нам це здається очевидним. А насправді ні. Наші опоненти, да, ті, хто вступає в нами в певну комунікацію, вони навіть і не здогадуються про те, що в нас є певні фонові знання. Лише ми про них знаємо, ми про них дбаємо. Це пласт інформації невідомий іншим, але ми можемо і тут думати про те, що воно є загальновідомим.
Ще одне помилкове спрощення – це проєктування нашого нинішнього образу думок на минуле і майбутнє. Тобто людина розвивається протягом життя, і екстраполювати те, якою вона ось є тут і зараз, на те, що було колись, тим більше на те, що буде згодом, абсолютно некоректно. Однак ми це робимо, і робимо не лише відповідно до нашого власного життя, але і в контексті оцінювання ситуацій, пов'язаних з іншими людьми. Тобто ми намагаємося... Що? Це щось... Зрозуміло, так? Тобто це певний набір спрощень, які викривлюють наше сприйняття і унеможливлюють адекватне розуміння інформації. Зараз вже ми будемо закінчувати. Коротенький сюжет, який свідчить про те, що дуже багато все ж таки людей залишаються поза корисними імперативами критичного мислення. І ми зараз переглянемо його, так, сподіваюся, воно увімкнеться, і я прокоментую. Пані Марія, на жаль, немає звуку. Немає звуку? Дуже шкода. А як тут можна його увімкнути? Ну, я бачу на відео, що у вас звук вімкнений, але, на жаль, ми його не чуємо. То це що з налаштуваннями, скоріше за все? Можливо. Ну, добре, я зрозуміла, я краще не буду робити відеовставки, я коротенько прокоментую, про що тут йдеться. ТСН, журналісти, зробили такий, запровадили такий експеримент, вони взяли студентів з театрального училища і попросили їх в певному місці у Києві робити такий цікавий рух ногою, начебто вони переступають через якусь перешкоду, перепону. І ось дві дівчини, хлопець ідуть і начебто через щось переступають. Оператор стежить за реакцією людей, які рухаються тією ж самою площею, і помічає, що багато хто починає повторювати цей рух, хоча там нічого немає. Потім у людей починають питати, власне, через що ви переступили, а чому ви так повелися. Люди розгублені, багато хто не може відповісти на це питання, хтось каже, що ну, я подумала, що там щось таке, чого я не бачу. Хтось каже, що всі так роблять, і тому роблю і я теж саме. І робиться на основі цього експерименту, ну, там воно так кумедно цікаво показано, робиться висновок про те, що ми всі в полоні колективної поведінки, колективного сприйняття дійсності, і тому ми робимо помилки, орієнтуючись на поведінку інших, на рефлексії інших. І я хотіла тут зробити висновок про те, що нам потрібно перш за все дбати про автономію нашого мислення, перш за все це відмова, повна відмова від того, що може впливати на нас у якості колективних емоцій, забобонів, упереджень, стереотипів, настанов і тому подібного. Так, зверніть увагу на так звані ідоли мислення, які були запропоновані ще середньовічним філософом Френсісом Беконом. Він писав про те, що є так звані ідоли роду, хибні уявлення про світ, притаманні цілому людському роду. Я думаю, що їх дуже багато, і ми можемо і зараз помилятися в чомусь стосовно загальних тенденцій розвитку людства. Це ідоли ринку, забобони суспільних відносин, які є наслідком комунікації в публічних місцях. Тобто ми десь з кимось поспілкувалися, перетнулися, скажімо, у супермаркеті або на стадіоні, там, де є багато людей, там, де є натовп. І на наше сприйняття вплинули, на нашу поведінку вплинули. Є навіть поняття масовидна поведінка, масовидні явища, коли людина
поводиться не так, як вона поводилася як індивід, а коли вона втрачає свої індивідуальні риси і починає невідомо чому, незрозуміло для себе поводитися як частинка маси. Саме тому такі трагедії бувають у публічних місцях, коли затоптують людей, да, коли натовп просто з якоюсь звірячою агресією рухається кудись там, щоб побити фанів іншої команди і тому подібне. Тобто ось це те, що на рівні публічних місць може впливати на людину. Ідоли театру, так звані, це різні догми попередніх теорій і філософських систем. Це ідоли печери, спотворені уявлення про дійсність, пов'язані із суб'єктивністю сприйняття довкілля. Тобто це вже наші особисті забобони, наші особисті упередження, які сформовані, можливо, з раннього дитинства, під впливом якихось фактів досвіду, коли ми не бажаємо від чогось відмовитися для того, щоб переглянути ситуацію. Якісь страхи в нас залишаються, якісь, навпаки, там, зачарування чимось. Тобто є дуже багато таких от шаблонів мислення, які унеможливлюють його критичну спрямованість. Тому от це те, чого потрібно позбавитися і здобути, врешті-решт, автономію мислення. І наш останній слайд, я хотіла підсумувати, що ж таке все-таки є критичне мислення, яким має бути його алгоритм. Коли ми бачимо певний контентний потік, ми не повинні будь-що брати на віру. Ми мусимо піддавати все сумніву. Тобто там, де виникає хоч найменший сумнів, там є вже основа для критичного мислення. Ми маємо зважати на мотиви вчинку, позиції чи повідомлення. Інколи медійні повідомлення нам просто ілюструють чийсь вчинок. Згадала от такий перформанс, який був дуже резонансним, багато його обговорювали, перформанс Марини Овсянікової, пропагандистки першого каналу російського, відомого пропагандиста Костянтина Ернста. Більше року тому був цей перформанс так званий, коли ось ця Марина Овсянікова під час ефіру начебто вистрибнула спонтанно з плакатом «Ні війні, ні пропаганді, вас тут всіх обманюють, потрібно це припинити». Це певний вчинок, да? Але якщо дивитися на це не критично, можна повірити в те, що дівчина дійсно вчинила гідно, і вона хоче відкрити очі росіянам, зовнішній аудиторії на те, що тут в Росії є суцільна пропаганда, пропагандистське засилля таке. Але наші фактчекери, наші комунікативісти дуже швидко по поличках розклали цей перформанс і довели, що це типова психологічна інформаційна операція. Тому навіть ось такі медійні події, які ми можемо просто побачити, і начебто ми не можемо не вірити власним очам, тому що ми щось бачимо, да, на власні очі, значить це є факт. Ні. Будь-який факт пропагандистами наразі може бути сфабрикований, зрежисований. Я вже мовчу про явище діпфейків, які повністю сконструйовані і дуже важко, не володіючи певним набором інструментів і технологічних знань, розпізнати ці діпфейки. Тому потрібно зважати на мотивацію. Для чого був зроблений цей перформанс? Хіба для того, щоб показати, що в Росії є мислячі люди? Ні. Для того, щоб увести в оману Захід і послабити санкційний вплив на Росію. Далі. Варто розбивати великий масив інформації на менші частини. До кожної з цих частин ставити питання. Робити власні дослідження. Можна сказати, що критичне мислення, воно наближене до наукового. Воно передбачає пошук інформації, перевірку фактів, пошук альтернативних історій і альтернативних потрактувань. І дуже важливо вмикати самокритику. Не вважати, що ви саме маєте рацію. Потрібно сумніватися і в самому собі. Те ж саме стосується прийняття рішень. Якщо вам потрібно прийняти рішення стосовно якоїсь ситуації, спочатку потрібно сформулювати питання, не користуватися евристикою доступності і брати перше, ліпше за основу такого рішення. Потрібна поступова
зібрати інформацію, яка є релевантною питанню, тобто відповідає, да, нашому запиту. Далі застосувати цю інформацію для відповіді на питання, виявити причинно-наслідкові зв'язки і дослідити різні точки зору, які можуть суперечити наші. Тому що, повторюсь, самокритика важлива, і це є однією з засад критичного мислення. На сьогодні все. Завтра продовжимо. Можливо, є питання. Дякую всім за увагу.